позичили гроші у сусіда вигідно та без відсотків. Незабаром ваш кредитор зможе вимагати їх через суд. Відповідний законопроект внесли до парламенту. За словами депутатів, він необхідний, бо українські суди під час вирішення суперечок щодо користування чужими коштами завжди по-різному застосовують норми чинного законодавства. Зокрема, у випадках, коли боржник не повертає позику в домовлений термін. Тепер за час користування грошима можна буде відсудити відсотки не нижче облікової ставки Національного банку. Зараз це майже 8%. Це головний сигнал для тих українців, які будуть вступати в майбутнє отакі відносини, що потрібно уважно ставитись до тих угод, які ви підписуєте. І обов'язково в угоді передбачити і процентні ставки, там і штрафні санкції, і ніколи не підписувати чистий листочок паперу.